Привітання всім! Hallo zusammen! Ми протягуємо тему модальні дієслови, Modal werden im Deutschen, модальне дієслово в німецькій мові. І сьогодні ми розглянемо ще 3 модальні дієслови. Коли ви не бачили попереднє відео, то пропоную так само його проглядіти. Там ми розбирали інші модальні дієслови і увогуле ніяку інформацію давали, для чого вони і так далі. А сьогодні ми протягуємо и разглядим такие модальные дієслови. Хотя тут першим записано wollen, почнем мы с mögen. Mögen – это модальне дієслово можна перекласти як «мне подобається», нешта, так? Я люблю, мне подобається, любить, подобатися, але у активній формі. Вельми подобно, як англійською I like, to like something, так? Як воно спрягається? Значить, mögen. Ich mag. Du magst. Er, sie, es mag. Wir mögen. Ihr mögt. Sie, sie mögen. Значить, мені подобається, тобі подобається, йому, йой і так далі подобається. Ми перекладаємо. Хоча сам дієслово, він активне, так? Я люблю. Значить, дієслов mögen приводиться у списі модальних дієслов, хоча насамреч, коли я зараз думаю про те, як навести пригожі, цікаві приклади, менавіта дієслов mögen був менавіта модальним дієсловом, криху складано, тому що, по-перше, всі приклади, які приходять у голову, наприклад, ich mag Käse, мені подобається, я люблю сир. Або ich mag keine Schokolade. Я не люблю, мені не подобається шоколад. І тут mag, як люблю, подобається, не зовсім модальне його значення, правда? Але є ще у його таке значення, як я люблю, мені подобається нешто робити. Просто справа в тим, що таке значення найчастіше за все виказується при допомозі його форми від дієслова mögen, умовної форми möchten, як я б хотів, так, умовний, кон'юнктив, так називаємо. Значить, möchten. Ich möchte nach Hause gehen. Я б хотів пойти додому. Це наступне дієслово, про яке ми поговоримо. З mögen, поки що ми застанемося просто на таких прикладах. Просто пам'ятайте, що ви можете вживати mögen, як ich mag Schokolade, мені подобається шоколад, ich mag, або wir mögen keinen Tee, нам не подобається гарбата. А модальне значення цього дієслова виказується при допомозі його умовної форми möchten. Дієслов möchten. Бачите, що він у двукосі, у лапках, так називаємих, бо це, як я вже сказала, часто в словниках не можна знайти цього дієслова, це умовна форма від дієслова mögen. Але вона настільки популярна, настільки часто вживається, що її виносять як сьомий модальне дієслово у списі німецьких модальних дієслов möchten. І означає «хотеть», вельми ветливая форма «хотеть», або «я б хотів», «ich möchte», так, як англійською ми б сказали «I would like». Наприклад, möchten. Ich möchte. Ви приходите кудись у ресторан, у кав'ярню і замовляєте каву і кажете «Ich möchte einen Kaffee bitte». Я хотів би каву. Менавіта так ми можемо попросити каву. Це вежливо, це правильно, так? Möchten. Du möchtest. Er, sie, es möchte. Wir möchten. Ihr möchtet. Sie, sie möchten. Але коли ви не поспіли попросити, підходить офіціант до вас і каже «Was möchten Sie?» Чого б ви хотіли? «Was möchten Sie?» Wir möchten eine Cola bitte. Коли ласка, колу, так? Ми б хотіли колу. Möchten. І тут, як контраст до дієслова möchten, записано дієслово wollen. Wollen – це так само хотіть, але wollen – це доволі так прямо. Я хочу,
І калі мы камусьці штосьці кажам, у кагосьці нешта патрабуем, просім, казаць менавіта дзеяслоў wollen, не вельмі ветліва, не вельмі правільна, таму што гэта даволі груба можа гучаць. Значит, ich will, du willst, er, sie, es, man will, wir wollen, ihr wollt, sie wollen. Значит, калі вы свайму сябру, напрыклад, кажаце ich will einen Kaffee, так не кажуць, трошки груба, але вы можете так казаць пра свае нейкія планы, мары. Ich will im Sommer ans Meer fahren. Я хочу улетку на море поехать. Гэта ваши власныя планы, ваши ожиданні, так вы можете казаць. Напрыклад, er ist 15 Jahre alt und will schon in die Disco gehen. Яму 15 гадоў, і ён хоча ўжо на дыскатэку ісці, так? Er ist 15 Jahre alt und will schon in die Disco gehen. Яго жаданне, вы нікога не крыўдзіце, калі вы скажаце тут will, так? Або wir wollen zu Oma fahren. Хочам паехаць да бабулі. Wir wollen zu Oma fahren. Але нават у такіх кантэкстах, так, заўсёды можна паставіць дзеяслоў möchten. І гэта дзеяслоў möchten, ён гучыць больш мякка, больш ветліва. Тое самае вы можете сказаць wir möchten zu Oma fahren. Хочам, хацелі паехаць да бабулі. Яшчэ такі кантэкст, у якім менавіта дзеяслоў wollen будзе вельмі дарэчным. Гэта ў пытаннях, калі вы некаму нешта прапануеце. Нешта разам зрабіць, пайсці пагуляць, кудысьці схадзіць. Тут менавіта вы будзеце ўжываць дзеяслоў wollen. Напрыклад, wollen wir heute Abend ins Kino gehen? Ці не пайсці нам сёння ўвечары ў кіно? Калі даслоўна хочам мы сёння ўвечары ў кіно пайсці. Не пайсці нам у кіно? Wollen wir heute Abend ins Kino gehen? Або ці не пайсці нам сёння пагуляць? Wollen wir heute noch spazieren gehen? Wollen wir heute noch spazieren gehen? А яшчэ, на што я хочу звярнуць увагу, я казала пра дзеяслоў mögen, так? Калі мне нешта падабаецца. Як жа ж правільна сказаць, калі мне нешта падабаецца, я нешта люблю рабіць? Напрыклад, я люблю чытаць. Для гэтага у нас ёсць слова gerne або gern, і можна так, і у канцы ці без яго. Напрыклад, ich lese gerne. Я люблю чытаць. Увогуле, gerne гэта з задавальненнем, ахвоча, так? Ich lese gerne Bücher. Я люблю чытаць кнігі. Wir tanzen gerne. Мы любім танцевать, танчыць, так? Wir tanzen gerne. Дзеяслоў mögen тут уживаться не будзе. Калі мы хочам сказаць, што нам нешта падабаецца рабіць, трэба іншая канструкцыя са словом gerne. Ich mache gerne solche Videos. Мне падабаецца рабіць такія відэо. Спадзяюся, інфармацыя сапраўды была карыснаю. Tschüss, bleiben Sie mit uns und bis zum nächsten Mal.